На цьому відео Роман Варениця 20 лютого сидить на Інститутській під деревом у блакитній касці. За кілька секунд до смерті товариш передає йому щит. Один постріл, і Романа вже немає. Снайпер поцілив у нього двома кулями. Одна влучила в серце. Шансів вижити Романа не було. Батьки показують прострелену куртку, яку привезли разом з неживим сином із столиці додому. Ага, а куртка, і тут потім десь у мене. Прострілена куртка. О, і в другому місці. Другого цього. Дві кулі. І тітка була там, вона його мила, то казала, що як 25 копійок така діра. До Києва Роман їхав із паном Василем. Чоловік пригадує, герой всю дорогу молився. По приїзді відразу ж на барикади. Перший у всьому. Після пережитого для чоловіка кожен герой Небесної Сотні – взірець. Я півроку назад, і може 3 роки підряд, я говорив, що наша молодіж нічого не варта. Я зараз схиляю голову перед ними. Як я подивився на Майдані, нам далеко від них, розумієте? То є дійсно герої, то є дійсно патріоти. У родині Варениців було 3 синів, Роман – середній. Батьки надіються, що ті жертви, яких вони зазнали, не будуть даремними. Ми втратили сина, на якого мали надію, яка покладали, щоб його спарку поведе після нас. Ну, і настільки я піднесений, що все-таки держави пішли зміни. Наскільки понизаний горем, настільки піднятий до горі. Наймолодший брат Романа – Віктор, правоохоронець. Переконує, снайпер стріляв прицільно і точно бачив, що жертва без зброї. Таку жорстокість чоловік не може пробачити. Ті люди, що там були, я не знаю, кажу, як би я себе повів, якщо б мені сказали туди їхати, чи та, чи ні. Я не можу зараз сказати, що я, ну, одне, що я би не стріляв. І люди, які носять форму, могли написати заяву, так само кинути заяву на стіл і піти. Загиблий Роман мав лагідну вдачу. У рідній школі чоловіка пригадують. І скромний, і вихований, і здібний до навчання. Зразу ще побіг, бо у нас вчителі фізкультури є робочі журнали, і де ми ставимо свої оцінки, потім переносимо ці оцінки в журнал школи. Мені було приємно. Приємно, що, так думаю, то вже років десь, він закінчив саме найменше 18 років, десь так, 18-20 років. І я думаю, ну, Роман, Варениця. Так, в класі він був спокійний, тихий, і мені було, я до Лесі Миколаївни підійшов і говорив, так, точно, я поставив 5. Попрощатися із Романом Вареницею прийшли односельці та люди з довколишніх сіл. Багато хто його і не знав, але переконані, він справжній герой. Люди пропонують назвати одну із вулиць Старого Яру на Львівщині на честь полеглого героя.